Буковинські атовці зможуть отримати грошову допомогу на зубопротезування. Комісія з питань учасників антитерористичної операції на Сході розробила програму, яка передбачає виплату військовим 4 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Депутати обласної ради повинні підтримати її на найближчій сесії. Учасник АТО звертається в обласну стоматполіклініку, де він проходить обстеження. Там визначає, чи йому потрібно провести просто лікування чи зубопротезування. Якщо він потребує зубопротезування, він консультується в лікаря, лікар йому видає довідку. З цієї довідки він звертається в соцзахист, де здає пакет документів на грошову допомогу щодо зубопротезування. Розглянути їх повинна ще одна комісія. Після цього атовці можуть розраховувати на гроші. Процедура подання заявки доволі бюрократична, визнають ініціатори. Втім, поки це єдина можливість отримати таку допомогу від держави. Наразі за нею звернулися 6 буковинців. Тому військових запрошують до обласної стоматологічної лікарні, що на головній 135. Там учасникам АТО обіцяють безкоштовно пролікувати зуби.